Розгляд справи щодо вбивства Михайла Глеби триває. У Мукачівському міськрайонному суді ряд питань поставили судово-медичному експерту, викликаному стороною обвинувачення. Питання захисників потерпілого стосувались і ріжучих ран, виявлених на правій кисті у підозрюваного. Роз'ясніть, що це були за порізи, де вони конкретніше, доступними словами для... Наступним словом, це поріз на пальцях. На пальцях якої руки? Правої кисті на другому, третьому пальці. Експерт підтвердив наявність ран на руці обвинувачуваного, характерних саме для порізу ножем, і які за датою виникнення збігаються із датою вбивства. А от захисник підсудного поставив експерту ряд питань щодо невідповідності у проведеній ним експертизі. Відповідно, розбіжності є в протоколі огляду місця події і в протоколі огляду трупа, куди він був направлений. Місце події і розбіжності з чим? Повторно написано де? Де ви робили? У Мукачівській ЦРЛ Морзі. Ви читали місце? Читала. А в чому питання до експерта? Чому розбіжності одяга? Це досліджується питання. Адвокат звинувачуваного підготувала візуалізацію усіх нанесених потерпілому ран та постійно наголошувала на некоректно проведену експертизу тіла загиблого. Проте часто ставила питання, які не стосуються власне роботи експерта, отримуючи при цьому зауваження від суддів. Коли транспортували до морку, ви як судово-медичний експерт одягали на руки, на променево зап'ясті суглоби, потерпілому, мішечки, целофанові або паперові? Експерт в судовому засіданні допитується тільки для роз'яснення висновку, який він дав. Ні щодо інших процесуальних документів в жодному разі. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу при питанні до експерта. У ході судового процесу із 6 викликаних стороною захисту свідків опитали лише 2. Ще один, з'явившись до суду, не взяв із собою документів, які могли б засвідчити його особу, а 3 інших свідків не з'явились на засідання взагалі. Сторона потерпілого вважає, що така ситуація лише затягує процес. Я вважаю, я вважаю, що це тягнуть час, тому що з нашого... Суд ні разу не складав справу за нашої неявки, тобто за неявки потерпілих. Є постійно судове засідання. Систематичне відкладення йде за клопотанням сторони захисту. Тож слухання решти свідків обвинувачуваного відбудеться уже 2 листопада о 9:30.